В детских учреждениях Одесской области спасатели нашли 27 тысяч нарушений. Это при том, что пока они проверили меньше половины школ, санаториев и детских садов. Среди самых распространенных – отсутствие противопожарной сигнализации, нехватка источников воды, пути эвакуации не соответствуют нормам. Массовая проверка детских учреждений началась после пожара в санатории «Виктория», который унес жизни троих детей. 438 об'єктів шляхи евакуації не відповідають діючим нормам та правилам, або захаращені, або зачинені. Це те, що усувається на протязі двох діб максимум. Це якщо помічника взяти, як в тому в класичному фільмі було, а так і швидше. Тобто тут же ж не потребує щось особливого. Або питання щодо перезарядження первинних засобів пожежогасіння, щоб вони відповідали 424 об'єкта.